Мої вітання глядачам телеканалу Київ, студії Ігор Сімонич. Випуск погоди. Та як ми бачимо, в останні дні свого панування січень відчайдушно намагається відтворити зимову погоду. Вже зараз за столичними вікнами бачимо мокрий сніг, у суміші з дощем. На околицях міста можна ще навіть застати тоненьку сніжну ковдру, але значення температури близькі до нуля градусів. І тому на абсолютно тверду фазу опадів та пухки сніговий покрив, все ж таки не чекаємо. На жаль. Такі погодні умови обумовлені прохолодженням активних фронтів в системі циклону з центром над Скандинавією. Найнижчий тиск у Києві буде вночі 999 гектопаскалей, а в день а вдень почне поволі зростати. Опади у Києві продовжаться на весь четвер з короткочасними перервами. Хоча в день їх інтенсивність буде меншою вночі, можливе слабке налипання мокрого снігу. а День очікуємо посилення західного вітру з окремими поривами аж до 18 метрів на секунду. А коли дме вітер та летить сніг, або у нашому випадку мокрий сніг, то утворюється що. Правильно, хуртовина. Ну, звичайно, до класичної хуртовини завірюхи завтрашньої погоді ще далеко, але час від часу буде доволі дискомфортно. Тому парасольки, не промокаючи одяг та капюшони, ваші вірні друзі, на завтра. Температура протягом доби буде в межах 0,3 градуси тепла. Тому, якщо у якийсь момент замість мокрого снігу з неба вже піде просто дощ, то це природньо для такої погодної ситуації. Але варто зауважити, що так негода дуже несприятлива для кермувальників. Транспортних засобів, адже дороги будуть слизькі, видимість буде обмежена і під час опадів, і у перервах між ними адже вологі залишатиметься досить високою. Тож будьте пильні, і уважні, добираючись сьогодні з роботи додому та протягом наступної доби. Особливо гостро ускладнення погодних умов спостерігається у столиці. Переносять це центральні райони, де велике скупчення автівок на додачу у Печерському, Шевченківському, Подільському та частково Голосівському районах ситуація може бути ускладнена особливостями рельєфу. Власне, 30 січня в Україні, крім півдня, у більшості областей йтиме дощ та мокрий сніг. на Чернігівщині та сумщині значний сніг, та подекуди хуртовини на дорогах країни. Місця можливиться, тож знову водіям. Увага! А вітер західний та південно. Західний поривчасти температурні показники у четвер коливатимуться від двох морозу до 3 градусів тепла, дещо тепліше ще на півдні, там в день до 8 градусів вище нуля. А до Карпат завітала справжня зима з помірним снігом та морозом в межах 4-9 градусів нижче. Нижче нуля у свою чергу у більшості країн Європи переважно чітко виражений західний принос повітряних мас з доволі струкатою погоду, яка швидко змінюється. Дощі та мокрий сніг до північних регіонів надсилає циклон з Атлантики, а над півднем розташувалось поле підвищеного тиску, тому там переважно без опадів. У горах Альп та Карпат зима розгулялася, а не на жарт сипле снігом дує вітром та кусається морозцем. Кардинально інша картина на Морських курортах Єгипту чи Арабських Еміратів. Звичайно, тут тепло та соняшно, як ми бачимо зараз на екрані. Ось куди можна втекти просто від зимової такої погоди столичної. Ну а для киян січень завершується натяком на зимову погоду, але не довготривалим, тому що температурний фон все ще значно вищий за кліматичну норму. З вихідних починається лютий, але поки що, за прогнозами синоптиків, ми бачимо, що він теж розгубив всі свої зимові атрибути та розпочнеться підвищенням температури. Туманами у суботу та дощем на неділю. Ну що ж, на цьому у мене все. Бажаю вам більше сонця у вашому серці. Побачимось незабаром. Просто дивись, Київ.